Привіт, друзі! Ось так виглядає мій сад в природному стилі після того, як відквітнуть троянди. Троянди підрізані, підживлені і потихеньку починають нарощувати пагони для повторного цвітіння. А на зміну трояндам заквітли лілії. Також нічим не вступають по красі трояндам. А ось так квітне цинія мексиканська. Перший раз в цьому році посадила. І дуже нею тішуся. Схоже на коріопсіс. Трошки ще троянд залишилося, але скоро заквітнуть ось такі чорнобривці одним квітом. І будуть дуже гарно цю клумбу мою підтримувати. Але, звичайно, зараз лілії. Поодинокі квіти горіадей. Але вже бутонів наростила. Доволі достатньо. Люблю, коли горіадей одна квітка на пагоні. Тоді вона показує свою неповторну красу. Ехінацея. Троянди повипускали ось уже свіжі пагони. Троянда юбілей принца Монако. Дуже швидко нарощує нові. Уже з такими бутонами стоїть. Але, звичайно, лілії зараз. Також краса. Вони для саду в природному стилі дуже пасують. З монардою, з хризантемою дівочою. Мексиканською. І дуже люблю, щоб були одного кольору в цій композиції чорнобривці, але тільки-тільки почали зацвітати. І вже деякі відцвіли азіатські. І зараз вступають своє цвітіння лілії гібридні.
Ось так куничник, вже повалений дощами, але вітер його піднімає і потихеньку колише. Ось так продовжує квітнути однорічний дільфініум. Калина починає червоніти, а під калиною приховався клоповон. Він любить тінь і вологі місця. Але вологе місце в мене тут не дуже, звичайно, поливається, але калина трохи його притіняє, тому він такий розкішний. Цьому клоповону всього-навсього один рік. Я його посадила минулої осені. Ось так він. І ще цвітонос там, здається, випускає. Дуже красиво. Ось такий у нього зворотний бік листа. Он Отелло. Ось так розрослися вже хости, і хоста Gold Standard займає центральне місце. Ось цій хості вже не менше 5 років. І в цьому напівтіньовому куточку ростуть хости, гейхери, живучка, конвалія. Ось так, міні-хоста із таким букетиком лавандових квітів. Також в цій композиції таким струмочком, доріжкою снить. Гострокінечні листки іриса сибірського і починає квітнути гортензія широколиста. І от люблю, коли співпадає цвітіння хости і лілії Дебі. Хоч хоста вже і перецвітає, але для фону вона згодиться. Ось так виглядає мій сад. В середині липня.